Масовий продаж штучних квітів стартував напередодні поминальних днів. Люди скуповують пластикові вінки, аби вшанувати пам'ять рідних. Проте шкодять такі букети живим. Навіть фарба від квіток отруйна для довкілля, каже екоактивістка Євгенія Ткаченко. Що найгірше, що з тими залишками зазвичай вони навіть не можуть сотні років пролежати і прогнити в землі, тому що на кладовищах є така жахлива практика – це спалювання сміття. І якраз ось цей пластик від квітів, він має спалюватися за спеціальних температур на спеціальних заводах з спеціальними фільтрами для того, щоб максимально ніяк не впливати на здоров'я людей. Квіткова продавчиня Ніна продає букети понад 10 років. Каже, попит на штучні вінки більший, адже коштують дешевше і довше мають товарний вигляд. Ну, тому що вони дуже стоять. От, наприклад, ми беремо іскусственні, тому що вони довше стоять. От, і через то, наприклад, можуть і год, і півтора стоять, поки не повицвітають, там, поки не покрадуть, коротше говоря. От. Беруть і живі цвіти. Ну, живий цвіток – це так. Ви принесли, поставили, положили і все. Через півчаса він уже немає. У мене, наприклад, віночки, ну, тут 60 гривень, 50 гривень – це такі хороші. О, квіти – от 10, от 15 гривень. Та все ж і штучні квіти рано чи пізно відправляються на звалище, де отруюватимуть довкілля сотнями років. Викиди, які формуються, вони є найбільш канцерогенними, тобто всі респіраторні якісь хвороби вони можуть частішати, алергічні реакції вони можуть частішати, тому що речовина накопичується. І в глобальному наступний крок після цих хвороб – це, звичайно, онкологія, тому що кількість того, що ми вдихаємо, воно буде повністю впливати на наші дихальні шляхи. Але здорова та естетична альтернатива штучним квітам є. Трохи подалі від пластикового буйства господині продають власноруч вирощені тюльпани та нарциси від 10 гривень за штуку. Хоч живі квіти і простоять менше, вони не забруднюють довкілля. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.